Видіть, може. Щоб вас було видно добре. Доброго дня, шановні журналісти. Дякую за увагу. Сьогодні ми спільно з Іваном Крульком і членами Національної скаутської організації «Пласт», це найбільша скаутська організація України, вже в черговий який рік презентуємо тут в парламенті передання Вифлеємського вогню, такої щорічної системної акції «Пласту» для депутатського корпусу і для керівництва, власне, Верховної Ради. І дуже символічно, що цей Вифлеємський вогонь передається перед прийняттям бюджету. І є сподівання, що він десь вплине на депутатів своїм таким позитивним, можна сказати, ну, сприйняттям. Передаю слово, власне, представникам Національної скаутської організації України «Пласт» Соломії Бобровській. Дуже приємно, що вдруге ми передаємо народним депутатам, представникам народу цей вогник і закликаємо їх цього року, як і минулого, передати вогонь своєму електорату. І просимо хлопців, які займаються сходом, завести своїм підопічним цей вогонь, Вифлеємський вогонь миру і добра, і віри в чудо, саме на схід. Власне, хочемо вам передати естафету, дати свічечку і самим запалити, розпалити вогник. Це я вам дарую, тримайте. Дуже тішу, що це одні з наймолодших хлопців депутатів. Я хотів би сказати тільки одну дуже важливу річ, що ця акція є глибоко символічною. Цей Вифлеємський вогонь – це є та надія, яка для України повинна подарувати мир. І нехай дійсно Божа благодать буде над нашою державою і над парламентом, який зараз повинен приймати надзвичайно важливі законопроекти для того, щоб українська держава реформувалася, для того, щоб вона стояла в цих надзвичайно складних умовах і для того, щоб ми мали можливість для цих діток будувати країну їхньої мрії. Цей вогонь ми зараз з паном Ігорем спільно занесемо до сесійної зали, і нехай цей вогонь допомагає приймати народним депутатам тільки мудрі рішення. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за увагу! Колеги, на цьому...